річка, нова річка, найчудовіша в зимі. Нова річка, чарівничка, поміркують нас самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки і найкращі подарунки нам кладе під подушки. Вас вітаю з новим роком, хай невпинним тихим кроком. Білий та пухнастий сніг щастя сипле на поріг. Це все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине. Новорічна ніч казкова, зичу долі вам шовкову, щоб у любові і добрі проживали усі дні. Щоб у вашій оселі всі свята були веселі, щоб у кожному куточку музика лилась з віночком.